кажу, Христу кланяюсь, Христос народився. Славімою. Чи приймаєте нас перед тим до вашого дому? Приймаємо. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. В ньому боті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, сонце правди, і пізнавати Тебе світ з висоти. Господи, слава Тобі! Ми прибули, Господа, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, бажаю миру і добра, здоров'я вашій всій родині, нехай Господь вас береже, білий ангел цілу скриню, здоров'я, щастя принесе нам.